Чим більше наука намагається зрозуміти ці процеси, тим частіше виникає питання. Коли ми навчимось не просто вимірювати сигнали, а розуміти їхній зміст? А саме частини мови, граматику, словотвір, морфологію і навіть синтаксис. Насправді вже створюються прототипи сенсорів, які щитують зміни електричної активності рослин і трансформують їх у звукові сигнали. А з розвитком алгоритмів машинного навчання можна буде уявити собі системи, які будуть проводити аналіз складних паттернів та перекладатимуть на зрозумілі фрази, подібно до того, як вже сьогодні декодують нейронну активність мозку. Через декілька десятків років це може перерости в інтерфейси, які будуть здатні повідомляти людині про дефіцит вологи в ялини, про стрес старого бука після екстремальної спеки або про накопичений досвід пожеж у кедрових екосистемах. А з урахуванням того, що комунікація рослин формувалась все-таки, як ви зрозуміли, вже мільйони років, еволюціонуючи разом з кліматом та біотою, то уявіть, які таємниці ми зможемо дізнатись у далекому або навіть недалекому майбутньому. Але поки ми говоримо на тему того, як дерева передають сигнали через коріння, як листя шепоче на вітрі і як природа створює власні складні візерунки без дизайнерів і фабрик, варто все-таки визнати очевидне. Найгеніальніший модельєр на планеті – це все-таки природа. Лінії жилок на листі, текстура кори, фрактали гілок, ритм хвиль і симетрія квітів – це готові принти, які мільйони років вдосконалювались еволюцією. І саме цей принцип я використовую у своєму інстаграм-магазині стильного одягу. Будь-який розмір, будь-який дизайн, будь-який стиль, але з характером, як ви бачите, живої природи. І якщо ви відчуваєте, що ваш стиль має говорити так само, то переходьте за посиланням. Обирайте свій природний код і носіть не просто одяг, а історію, натхнену живою планетою. А тепер йдемо далі. Цікаво, а що ж відбувається за межами нашої планети? Коли ми переводимо погляд із верхівок дерев на зоряне небо, горизонт мислення різко розширюється. Чи можливі дерева на інших світах? Якщо так, то якою мовою вони говорять? Ну, уявімо зараз планету з густою, насиченою хімією атмосферою, де світло проходить крізь хмари мінерального пилу, а ґрунт переповнений металами та різними мінералами. Там могли б чисто гіпотетично або навіть вже теоретично існувати форми життя, схожі на дерева лише силуетом. Тобто стовбурові структури, які піднімають до світла, і розгалужені системи, котрі занурюються в глибини поверхні. Їхні корені могли б циркулювати не водою, а провідними рідинами, здатними передавати фізично хімічні і не тільки імпульси з неймовірною швидкістю. Комунікація не обмежувалась литкими речовинами. Вона могла проявлятись у спалахах флуоресцентної кори, ритмічних змінах кольору, низькочастотних вібраціях повітря, яке на цій планеті має іншу щільність і переносить коливання на значно більші відстані. У такому середовищі сигнал одного організму міг би одночасно досягати сотень інших, формуючи багатовимірну мережу, яка працює не лише під поверхнею, а ще й у вертикальному просторі через світло, магнітні коливання та теплові імпульси. І це вже не локальний обмін даними, а повноцінна біологічна система координації, де інформація про ресурси, загрози чи кліматичні зрушення поширюється миттєво. Деякі теоретики припускають, що подібні структури здатні також будувати ієрархії. Ми поки що не маємо доказів існування таких форм життя, але це не означає, що такого не може бути. Та й моделювання показує, що комунікація не випадковість, а майже неминуча властивість складних екосистем. Там, де є енергія та взаємодія, виникає обмін. І якщо припустити, що позаземні ліси здатні передавати повідомлення світлом, коливаннями чи електромагнітними імпульсами, логічно зробити ще один крок – уявити комунікацію між цілими світами. Деякі футурологи висувають сміливу гіпотезу.
Тонкі електромагнітні сигнали або хімічні частинки, винесені в космос з потоками випромінювання, теоретично могли б слугувати носіями інформації. Не в сенсі радіопередачі з чітким текстом, а як складні паттерни, які інше життя здатне розпізнати та інтерпретувати. У такій перспективі екосистеми різних планет стають вузлами великої мережі, де обмін відбувається не словами, а структурами сигналів, змінами спектру, ритму чи інтенсивності. Наприклад, спокійно могла б існувати цивілізація рослин, яка реагує на зміни магнітного поля зірки, або на спалахи космічного випромінювання, трансформуючи їх у внутрішні сигнали для всієї популяції. Їхня мова була б невіддільно від фізики середовища. Атмосфера задає тембр, ґрунт – швидкість передачі, гравітація – форму росту. Кожен світ формував би власний стиль комунікації. Настільки унікальний, що для нас він здавався б чимось чудернацьким. Але для них це була буденність, тобто спосіб виживати, координуватись та накопичувати досвід. І ось якраз вам невеликий факт і аргумент в цю користь. Астрофізики розгадали загадку, звідки на місяці частинки земної атмосфери. У зразках лунного ґрунту, доставлених місіями Аполлон, знаходили азот, аргон і неон – речовини, які точно схожі на компоненти земної атмосфери. Вчені довго сперечались, як вони туди все-таки потрапили. Можливо, слідом за сонячним вітром, або це якось випадково сталося під час формування експедиції. Проте нове дослідження внесло деякі корективи. Ці частинки приходять із Землі і роблять це регулярно. Причина – не стародавнє перенесення безмагнітного поля, а сучасний процес. Земля, як відомо, має потужну магнітосферу – гігантську область магнітного поля, яка простягається далеко в космос з хвостом на нічній стороні. Коли місяць проходить через цей магнітний хвіст, заряджені частинки земної атмосфери буквально перехоплюються магнітними лініями та спрямовуються до поверхні супутника. Усе це означає, що Земля неодноразово дозволяє своїй атмосфері передавати інформацію на місяць під час кожного повного місячного циклу, процесу, який триває вже мільярди років. Ці частинки не окрема атмосфера місяця, але вони вбудовуються у верхній шар реголіту, де зберігаються і можуть працювати як свого роду архів змін атмосфери Землі та магнітного поля протягом мільйонів років. Тобто, наша планета залишає сліди свого повітря на місяці, і ці сліди можуть бути ключем до розуміння еволюції атмосфери та магнітного щита Землі. Ось такі от справи.